працював, то це гунила картина, тому що пісок зимою і літом, ну що, єдине, нафту ніжди не радуюся. Але про інше. Я 3 скликання був депутатом Верховної Ради і до того займався, напевно, тою самою роботою. І тому мені не треба вам пояснювати і собі, що таке юридична освіта. І що таке, коли її немає. І немає можливості чи невміння користуватися навіть тою законодавчою базою, яка є сьогодні в державі. І я можу, ви мені можете не вірити, не погоджуватися, але я можу заявити, що є в нас нормальні закони, тільки треба ними користуватися. Я наведу такий приклад. В Німеччині, наприклад, чи там в Голландії, в Америці, і ви це знаєте всі, як в мене, кожна сім'я, я маю на увазі, яка має хоч трошки достатку, має свого юриста. Це так як сімейний лікар, так мають і сімейного юриста. Але вони стикнулися до 3-го року, тому що змінилися ці погляди в 2003 році. Є сімейний юрист, якому платять гроші, але потім піднімається питання, бо в нас біля 30, от юристи сидять і не будуть брехати, біля 30 тільки напрямків, правильно, в юриспруденції. Це ж не просто тільки є кримінально-процесуальний кодекс, чи цивільний кодекс, чи сімейний, їх біля 30. І не може юрист, ну це ж давайте будемо реалістами з вами, дорослими людьми, не може юрист знати всі 30 напрямків, чи володіти ними. Тому так само і в Німеччині, і платять гроші юристу, а коли він з земельним кодексом не володіє в Німеччині, то він бере, приводить нового юриста, нового, отримує сам зарплату, за роботу юрист, який розбирається в земельних питаннях, отримує додаткову платню. І тому, безумовно, німці раціональні люди, розумні, вміють працювати. Вони не вміють співати так, як ми гарно. Так? Бо ми працюємо, співаємо, дихалку збили собі, вже після погано виходить і робота. Хоча американці підмітили дуже здорово. Вони кажуть, ми подивилися вашу продукцію, ну, щось не то у вас. А от жінки і діти у вас виходять то, що треба. Тобто все, що ви руками робите, все погане, а все, що іншим ви робите, дуже добре виходить. Це в нас так. І воно правда, куди дінеться. Правда, нікуди діватися. То німці це зробили. Що вони зробили? Вони зрозуміли, що не треба витрачати гроші на сімейного адвоката, і вони відкрили таку контору, підкреслюю, у 2003 році. Контора називається, чи служба, називається Європейська юридична служба, далі по захисту громадян, як фізичних осіб, так і юридичних осіб. В нас 6 місяців тому відкрита в Києві така аналогія по німецькому взірцю, яка діє сьогодні, вона працює, я дуже коротко буду, і, щоб інформація тільки. Цілодобово працюють там біля 50 юристів по різним напрямкам юриспруденції, телефонна лінія, ви купуєте карточку, чи це сімейний, карточка сімейна, можна записатися, чи це карточка, яку маєте ви один, у вас є код, у вас є пароль, ви дзвоните по телефону і можете в день, вам треба 60 разів позвонити, будь ласка, дзвоніть, і вам дають інформацію усно. Ви хочете письмово звернутися, будь ласка, письмово звертайтеся, і вам теж дадуть відповідь. Різні карточки, різна кількість письмових відповідей. Може бути навіть і супровід в суді, в судовій справі, супровід. Не ведення, а допомога по ходу судової справи, тому що адвокат, який отримує в Києві дуже великі зарплати, да, він не може в суд приїхати, ви заплатили там умовно, я кажу, $200, він приїхав, вам судову справу виграв. Так же не буває, тому ви можете його наняти за додаткові кошти, це вже інша справа. Але про що я? Я вроді би так, ну, в школі там щось вчився, десь ще освіту отримував. З Литви, як приклад кажу, як якийсь захист от я особисто отримав, чи науку отримав. Я звільнюся, не міг вилетіти аеросвітом, тому що приїхав в аеропорт, а літак не з'явився. Мені порадили, там є литовське представництво, кажуть, ви їдьте в готель, можете в готелі тут в аеропорту, чи поїдете в саме місто, залишитеся, а назавтра прилетить літак, і ви будете відправлені в Київ так чи інакше. Дійсно, це було, на другий день я сів літак і прилетів в Київ. За те, що я 30 євро заплатив, бо євро приймає в Литві, я заплатив за готель, віддав цю бумагу. І я, повірте мені, не знаю, може хтось з вас вже стикався з цим, а я перший раз, знаєте, щоб я в готель поселявся,
Я віддав ці бумаги, заяву написав, і коли мене покликали отримувати, я приїхав отримати своїх 30 євро за ніч, яку я провів в готелі. Але перед тим, як їхати, я вже мав зв'язок з адвокатом, взяв по телефону, позвонив, він каже, ви маєте отримати, крім того всього, 30 євро, ви маєте отримати гроші за моральну шкоду. Так от я отримав, тому що я знав, я прийшов туди, мені 30 бумажку дали в руки, я кажу, а далі? Вона дивиться на мене, я кажу, а моральні, ой, я забула. Так я отримав 30, повернув собі, а 230 євро мені дали моральної шкоди. Я готовий сьогодні сидіти в Вільнюсі, через місяць, на другий день прилітати, хай мені платять ще моральної шкоди 230, а не 30 за те, що я лишився на один день. Завтра в 6 годин в Інеїді, в готелі Інеїда, в 6 годин вечора, 18 годин, на 9-му поверсі, буде семінар, на який приїжджає один із людей, який починав цю роботу і в Німеччині працював, і зараз працює в Києві. Хто бажає і розуміє, як сьогодні необхідно мати юридичний захист, а послуги в Україні складають, вони пораховані аудиторськими конторами, складають біля 8 мільярдів гривень. Сьогодні юридичні послуги в Україні складають 8 мільярдів гривень. Хто бажає завтра, будь ласка, на 9 годину в готелі Неїда, піднімаєтесь в ліфт, і там тоді вже буде якісь подробиці, бо це я так галопом по Європі розважаю. Дякую за увагу. Завтра запитання.